Вітаю, в ефірі телеканалу «Відкритий», працює прес-центр. В студії з вами я, Наталія Гейман. І сьогодні ми поговоримо про те, як захиститись від протиправних дій колекторів. У прес-конференції беруть участь Віталіна Серебрянська, юристка правозахисної групи «Січ», та Юлія Гончар, керівниця Центру психологічної травми та травмотерапії «Форпост Хелп». Доброго дня, шановні! Під час карантину люди, ясна річ, вигрушились. Беруть гроші в борг. Що відбувається зараз і чи є якісь звернення від людей про те, що порушуються їхні права і як же захиститися від протиправних дій колекторів? До нас надходять звернення щодо того, що колектори почали вимагати борги. Люди, напевне, не знають, що це колектори, чи це фінансові установи, в яких вони брали кредити. Але у будь-якому випадку ці вимагання є протиправними. Хто такі колектори? Колектори – це фінансові установи, які створені та зареєстровані відповідно до законодавства України для стягнення проблемних заборгованостей. Окремого закону, який би регулював діяльність колекторів, немає. Тому колектори керуються Цивільним кодексом України і законами України, які регулюють відносини між боржником та кредитором. Відтак, дії колекторів мають відбуватися у полі законодавства, у правовому полі. Однак, люди, які до нас звертаються, часто скаржаться на те, що дії колекторів направлені на іноді навіть знущання, вимагання, погрози, і такі дії не є законними. Відтак, коли фінансові установи, в яких беруть люди кредити, передають колекторам борги, це у законодавчому полі врегульовано, вони передають право стягувати борг. Це дійсно так. Але в повноваження колекторів входять лише письмові повідомлення, претензії щодо повернення кредиту. Вони мають відповідати законам України, і там ні в якому разі не має бути погроз. Також колектори мають право звернутися в судовому порядку за стягненням боргу і вже потім звертатися до виконавчої служби, а ніяким чином не самі стягувати борг. Вони не мають права на це. Як захистити себе? По-перше, якщо вам надходять дзвінки від колекторів із вимаганнями і погрозами, треба ці дзвінки фіксувати. Треба фіксувати смс, зберігати їх як доказ. По-друге, треба з'ясувати, хто саме вам дзвонить. З'ясувати, чи це фінансова установа, в якій ви брали кредит, чи це вже фінансова установа, якій було передано ваш кредит, і з'ясувати, за яким саме договором відбувається стягнення наразі, яка саме сума підлягає поверненню, чи треба попросити розрахунки за цією сумою, чи дійсно нараховані відсотки, вони відповідають тим, які були обговорені в договорі. І варто також пам'ятати, що під час карантину не нараховуються штрафні санкції за неповернення кредиту. Тобто сплачуватись має основне тіло кредиту плюс відсотки, які були обумовлені договором. Потім, коли є докази, треба йти в поліцію, якщо надходять погрози і якщо вимагання незаконне. В поліцію треба звертатись із заявою про вчинення кримінального порушення. Це кримінальне порушення передбачено статтею 355, це примушування до виконання цивільних зобов'язань. В залежності від дій колекторів, якщо вони направлені, наприклад, колектори дійсно здійснюють вимагання, або це шахрайська якась схема, ви помітили, що, наприклад, ви в дійсності не брали цього договору, а вас, наприклад, записали в поручителі, або ви взяли суму менше, ніж наразі з вас вимагають до повернення, то це шахрайство, і за нього також передбачена кримінальна відповідальність. І про це треба повідомляти в поліцію.
До поліції треба обов'язково звертатися із письмовою заявою в 2 екземплярах, і треба вимагати, щоб протягом 24 годин протягом доби відкрили кримінальне провадження за вашим зверненням. Якщо такого не сталося, то треба звертатися до суду, і суд негайно вирішує питання щодо відкриття кримінальних проваджень і в таких справах також. Варто зазначити, що у заяві треба буде вказувати осіб, які здійснюють такі погрози, які вимагають повернення коштів. Якщо ви не з'ясували таких осіб, це не має бути юридична особа, це не має бути назва банку чи іншої фінансової установи, де ви брали кредит. Це має бути конкретна фізична особа, бо тільки вона може нести кримінальну відповідальність за вимагання чи шахрайство. І якщо ви не з'ясували таких осіб, то треба просити у поліції встановити цих осіб і відновити ваші права, захистити ваші права. Якщо колектори вдаються безпосередньо вже до захоплення там, майна або особисто зустрілися ви з ними, то необхідно одразу викликати поліцію і вимагати складення протоколу про кримінальне порушення. За цим протоколом також має бути відкрито кримінальне провадження, це також треба контролювати, бо поліція часто, як звернення, ці фіксує порушення. Тобто не бігти одразу сплачувати все, що від вас вимагають, а починати все в правовому полі вирішувати. Так, а в правовому полі це тільки через суд і через виконавчу службу. Якщо стягнення відбувається в правовому полі, то має бути рішення постанова виконавчої служби про відкриття провадження. Ви можете запитати про це колекторів, вони мають надати номер такої постанови, і ця постанова має бути внесена до реєстру виконавчих проваджень. В мене питання, чому ви сказали, що, наприклад, банки не несуть ніякої відповідальності, да, от якщо вони, коли вони передають всі питання колекторам? Адже вони передають права, да, стягувати гроші. Чому тоді банк ніяк не... Справа в тому, що кримінальним законодавством процесуальним не передбачена відповідальність кримінальна для юридичних осіб саме в цих питаннях. І за шахрайство або примушування до виконання цивільних зобов'язань або порушення права на недоторканність житла будуть нести фізичні особи. І якщо ви не знаєте фізичних осіб, які у вас безпосередньо вимагають, то до поліції треба звертатися із заявою на ту особу, з якою ви заключали договір. В договорі обов'язково вказується уповноважена особа, вона передає контакти, а отже вона приймає участь, бере участь у скоєнні злочину щодо вас. Ну, тобто, да, це ж передається якась особиста інформація, так? Да? Мене як клієнтки банка, да, яка взяла кредит, передається третій особі якісь. Це так само порушення моїх прав. Так. Запитання? Скажіть, будь ласка, чи багато до вас звертаються людей з проханням про те, що колектори їх турбують, та чи збільшилась ця кількість людей під час карантину? Так, під час карантину збільшилась кількість людей. До нас звертається не дуже багато, тому що люди бояться. Їх залякують, і ці залякування переходять межу, там погрожують і життю, і здоров'ю завдати шкоди не тільки безпосередньо тим особам, які брали кредит, а і сім'ї. Коли до нас звертаються люди, вони часто не хочуть йти далі і звертатися у поліцію, у суд за відновленням своїх прав через ці погрози і через натиск колекторів. А як довести, якщо вас турбують колектори та погрожують саме по телефону, але ви телефонний дзвінок не зафіксували, тобто не записали, як довести, що вони не праві, що вони вам погрожують? Ну, тобто людям, які повинні сплатити борг. Ну, обов'язково треба, коли вам дзвонять, попросити письмову претензію від цих колекторів. Якщо вони відмовляться надсилати письмову претензію, скоріше за все, вони і не мають права на стягнення цього боргу.
у будь-якому випадку треба якісь докази надавати поліцію. Люди можуть подавати заяви в поліцію про кримінальне порушення і без доказів. І поліція має провести розслідування, необхідні слідчі дії для того, щоб встановити, що відбуваються ці погрози чи не відбуваються. Таким чином звертатися в поліцію і вимагати від поліції захисту. Дякую. Якщо вже ми говоримо про психологічний тиск, да, і про там погрозу життю, як справлятися людям? Що би ви їм порадили? По-перше, методи колекторів, вони не тільки не етичні, так, вони ще не гуманні зовсім, та дійсно протиправні. Це залякування, це погрози, це психологічний тиск, це шантаж і самих позичальників, та і близького оточення, та, мабуть, не дуже близького, також це стосується. З метою спонукання до виконання зобов'язань, колектори можуть використовувати різні методи. Це можуть бути включати зневагу людською гідністю, це можуть бути вторгнення в приватне життя особи, це може бути порушення прав і свобод, які захищаються Конституцією України та регулюються міжнародними протоколами захисту прав людей. Якою ж є психологічна мета колекторів? Так? То людина має відчути себе винною. Людина повинна відчути себе дуже поганою та такою, що наражає на небезпеку себе та своє близьке оточення. Коли людина відчуває провину, сором та страх за власне життя, то вона піддається паніці. І коли це відбувається, то вона стає вразливою і керованою. Саме з цього і користають недоброчесні підприємці. Серед методів незаконного пресингу є спілкування з друзями, сусідами, з співробітниками, роботодавцями. Це, звичайно, може призвести до руйнування соціальних зв'язків. І це лякає ізольованості та недовірою друзів, колег, знайомих. Це такий страх лишитися ізгоєм і винуватим у проблемах близьких і знайомих, і заробити собі репутацію поганця. Навіть у незнайомих людей, наприклад, коли має місце широке розповсюдження наклепів через Фейсбук, так спонукає це все людину на будь-які дії, які аби лишитися на світлій стороні, лиш би там для себе в першу чергу та припинити це пекло. По-перше, людина, коли бере гроші в борг, то, як правило, вона має ідею, що вона повинна їх повернути. Так? Але обставини можуть змінитися, так, і в людини вже може не бути можливості це виплачувати. І це може статися з кожним, так? Я повторюю, так, це з кожним. Обставини, так, життєві непередбачувані. Так, так, і є державні механізми регулювання цього. І от тут крапка, тільки державні. По-друге, коли людина боїться, вона відчуває себе винною та не має можливості припинити це в той спосіб, на який вона спочатку розраховувала. Тобто, власне, повернути той борг. Відсоток росте, так, і людина вже не може прогнозувати, чи може вона повернути той борг. Так? І росте напруга та тривожність. А колектори завжди вимагають гарантій. Це ще більше розганяє тривожність. І в такому стані дуже важко приймати рішення і мислити раціонально. Можна опинитися або з проблемами здоров'я, такими як безсоння, розлади харчування, панічні атаки та різні тривожні розлади. Або намагатися якось справитись самому і робити дуже багато таких безглуздих дій, які не призведуть ні до чого такого правильного. Ситуація невизначеності та невпевненості завжди вимагає пошуку якихось опор. Людина починає хаотично цього шукати. Тому людина якомога швидше перебирає такі можливі варіанти. Важливо припинити метушню та психологічно і фізично ніби заземлитися. Це таке психологічне поняття, що передбачає відновлення відчуття себе в просторі. Тому потримайте себе там якось за плечі, да, там, щоб відчути своє тіло. Подихайте.
подивіться навкруги, так, зоровий аналізатор задіюється. Подихайте там, послухайте, що ви чуєте, так, відчуйте якісь запахи. Можете приготувати собі обід. Так, та не просто закинутися чимось в тривозі, як це часто буває, а так свідомо зрозуміти, що ви їсте та навіщо ви це робите. Це такі різні чуття задіюються, щоб ви розуміли, що ви є і де ви є. Важливо також не вскочити в такий собі трикутник Карпмана, що є таке співзалежністю, там, де є ролі переслідувача, рятівника та жертви. Ні, жодна з цих ролей не є продуктивною. Якщо ви в цьому трикутнику вже є, ну тут без варіантів, то тільки зміна ролей. Ви маєте пам'ятати, що ви та сама доросла людина, яка була до цієї ситуації. Отож, ви можете справитись. Як вже Віталіна говорила, то ви не маєте втягуватися в бесіду з колектором, бо його мета – це вивести вас із рівноваги та зманіпулювати. Питайте, з ким розмовляєте. Тут не тільки юридичні аспекти мають значення, бо людині важче робити якісь жорсткі дії або спілкуватися без поваги, коли особистість встановлена. Попереджайте про запис та записуйте розмову. Вимагайте письмового сповіщення. Це також важливо. З вказанням всіх цифр, номерів договору, всіх законів, які регулюють цю діяльність, тому що це може повернути вас до ділової взаємодії, виключити з емоційної площини. І допоможе це вам зрозуміти істинну картину, та це буде документом, з яким може працювати вже правозахисник, якщо ви вирішите звернутися за допомогою. Телефонувати, звісно, може будь-хто. Та? І це може бути хорошим приводом не продовжувати неприємну бесіду. Бо як ви можете бути впевнені, що вам дзвонить саме представник тої організації, з якою у вас є домовленість, а не якийсь шахрай. Та? І ще є такий дуже важливий момент – не напускайте сторонніх до своєї оселі. Бо це не тільки якесь таке порушення прав та приватної власності, а це має дуже велике психологічне значення. Навіть якщо ці люди прийшли просто поговорити, це ваше приватне життя, і в своїй оселі ви маєте почуватися безпечно, бо ви там відновлюєте сили та свій ресурс. Це ваш простір психологічний. Так? Я думаю, що ще важливо сказати, що не соромтеся звертатися за допомогою до психологів, до правозахисників, до поліції, тому що ці люди, які з вами стикаються, ці колектори, так, вони мають дуже багато досвіду в цьому. А у людини, яка є позичальником, як зазвичай, цього досвіду немає. І ви вже не в рівних умовах. Тим не менш, ви даєте слушні поради, ті, що допоможуть людям все ж таки вийти з ситуації, в яку вони потрапили. Запитання ще будуть? Скажіть, будь ласка, а якщо все ж таки піддалися паніці, чи можливо з неї вийти самостійно, чи все ж таки звертаються найчастіше до психологів? Часто, коли людина піддається паніці, то дуже важко звернутися за допомогою, бо важко себе розуміти, так? Що я, хто я, що я можу зробити, які дії можуть бути правильні зараз. Тому, звісно, те, що я говорила про таке саморегуляцію, то це найперше, що ви можете зробити. Так, там от якось там себе обнімати за плечі, так, щоб зрозуміти своє тіло, там, подихати, подивитися, що ви бачите, там, перелічити якісь там предмети на стінах, якісь кольори, які ви бачите, зрозуміти, де ви знаходитесь, бо панічний стан, він може бути таким дуже дезорієнтуючим. Дякую вам, дякую за те, що дали нам ці поради. Нашим телеглядачам, я думаю, буде це цікаво і корисно. Дякую за те, що прийшли до нас. Шановні телеглядачі, якщо ви втрапили в халепу і до вас все ж таки приходять і телефонують колектори, дослухайтеся до порад спеціалістів, звертайтеся за допомогою до юристів, психологів і тримайте порох сухим, як то говорять. Не втрачайте віру в те, що вам ніхто не зможе допомогти. Вам готові допомогти, але будьте пильними і будьте щасливими і радісними, тому що робочий тиждень в самому розпалі.
До кінця тижня ще далеко, тим не менш, гарного всім настрою та позитиву. Дякую за увагу, до побачення.